Зимовий сад облаштували медики для дітей у Гадяцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Працівники закладу власноруч оздобили квітами та іграшками дитячу консультацію. Іграшки купили, квіти виготовляли, керуючись інструкціями із інтернет. Відтак тепер на малюків у лікарні чекають не тільки люди в білих халатах, а й казковий середньовічний замок, ведмедики, зайчики, їжачки та інші симпатичні звірята. Дуже гарно зробили, дуже зробили гарні бюзі-борти, стульчики, де можна діткам помалювати, щоб не бігали по лікарні. Ну, все набагато затишніше і красивіше стало. Необично і красиво. Дитині подобається дуже. Замітно, кстати, що помінялося на саду лікарні. Ну, нічого красиво, молодці, приємно. Раніше деякий час тут теж був зимовий сад, втім, живим рослинам не підходила температура та відсутність вентиляції, тож вихід із ситуації знайшли саме таким чином. Над проектом працювали 7 жінок та 2 чоловіків. На створення зимового саду використані кошти, надані Національною службою здоров'я.